Це сьогодні Геннадій Олегович у цивільному. Він – вчитель в одному з ужгородських ліцеїв. Майже 20 років тому він був військовим. З автоматом півтора року воював у місті Град. І саме цього дня, 15 лютого, його полк виводив свої війська з Афганістану. Як він сам каже, як росіяни розпочали загарбницьку війну на сході України, такою вона була і там в ті часи. І щодня кожен військовий у Афганістані задавався питанням, за що ж він воює. Ми воювали... Мета, ціль, за що люди покладали своє життя, ніхто не знав цього. Не було цього. Було названо якимось міфічним інтернаціональним боргом, але ніхто нікому заборгований не був. Це просто була така гарна обгортанка цієї кривавої війни. І, звісно ж, сьогодні Геннадій Олегович разом зі своїми учнями прийшов ушанувати пам'ять загиблих побратимів, які так само розуміють, якою є ціна війни. Страшна війна, взагалі, вона забрала дуже багато життів, і багато людей, вони втратили не тільки життя, втратили своїх рідних, все, що вони мали. Загалом поставити квіти до пам'ятника скорботної матері прийшли десятки охочих. Тут і представники владних та правоохоронних структур Закарпаття. Є і консули Словаччини та Угорщини, а також ті, хто згадує пам'ять своїх полеглих друзів. Та військовики, хто пройшов уже дві війни – і в Афганістані, і на сході України. Вони воювали, ми прийшли почтити пам'ять загиблих, поздравити, хто живий. Ми перенесли три такі, як ми називали, Божа Троїця, заболівання, то брюшний тиф, гепатит і малярія, які руйнували наші внутрішності. І до сьогоднішнього дня ми то відчуваємо. Схиляю голову, що наші батальйони, хто мав здоров'я, приймає участь на сході країни і боронить нашу неньку Україну. Є така професія, є такий обов'язок – захищати батьківщину. На чиюсь долю і припадає війна. Часто чуємо, а яку батьківщину, а який обов'язок і перед ким. Можна по-різному ставитись до політичних рішень щодо виконання інтерсонального обов'язку, але ставлення до людини в погонах, яка зі зброєю в руках виконує свій військовий обов'язок, має бути однозначним. Це справжні захисники батьківщини, народу, герої-патріоти. Пам'ять полеглих закарпатців ушановують поіменно хвилиною мовчання та військовими залпами. За офіційними даними, в Афганістані загинули 53 закарпатці, ще четверо зникли безвісти.